Vögel singen nicht mehr. Ohne dich kann ich nicht. Бо я зламав ногу. Ми його тащимо. А ми в лісі. Ohne dich zähle ich die Stunden ohne dich. Mit dir stehen die Sekunden los. Здравствуйте, ви свободні? Да. А можете під'їхати туди, там просто чоловік ногу зламав. На горках катався. Тяжело. Опа. Стой, стой. Давай, хватит. Туда давай. Назад. Сам залез. Давай, ладно, ты лучше на передний. Или ты назад. Куда?